Увага! На весняннім ветноколі зайняла зоря, свято в школі, день останнього дзвінка. Є святкових днів багато, на листках календаря, а між ними наше свято, день останнього дзвінка. Ми отут, як одна родина, мама, тато і вчитель, і я, тож хай квітне моя Україна, як єдина і мирна сім'я. Ось зайдуть на лінійку в останнє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Зустрічаємо наших випускників. І ось нарешті з'являється наш 11-й гуманітарний клас. На чолі з своїм класним керівником УГОК Маргаритою Євгеніївною. Подивіться, які вони гарні, які вони милі. Святково гарні. Навчального року і свято останнього дзвоника оголошую відкритим. Знову дзвоник останній у школі, і директора туга бере, скільки знову хлоп'ят і дівчаток в путь життєвий вона проведе. Зі словами привітання до наших випускників, учителів, батьків звертається директор школи Левченко Павло Володимирович. Хтось із вас, із дорослих, правильно сказав, що й директор хвилюється сьогодні. Це дійсно так. Дорогі діти, дорогі випускники, звертаюся до вас, 11 клас перш за все. Сьогодні, ви запам'ятаєте цей день надовго, сьогодні школа в 40-й раз випускає своїх пташенят у вирі життя. Я щиро вітаю перш за все вас, 11-класників. Я поздравляю батьків, що наконець-то ваші муки в лапках, солодкі, можливо, і гіркі муки, сьогодні закінчаться. Діти ваші закінчили школу. Ну, пройдуть екзамени чи підсумкова державна адміністрація.
Всі здадуть, всі будуть випущені із школи. Я дякую вам, батьки, за мужність, за те, що ви були поруч з дітьми, що ви були поруч з нами, що ми знаходили спільну мову. Я дякую вам, шановні колеги-вчителі, за звитяжну працю, за те, як би там не було, як не гірко і тяжко виховувати дітей в такій великій кількості, але ви молодці. І я думаю, ці оплески учнів нашої школи і батьків, це будуть вам винагородою за вашу звитяжну працю. Такі віхів ваші далекі, тому що із-за роботи нашого комбінату залежить і життя нашого селища. Я надіюсь, що ви, як майбутня наша зміна, не підведете нас ніколи і будете самими прекрасними працівниками, самими прекрасними студентами. Я бажаю вам щасливої дороги. Хай вас буде все прекрасно. Спасибі вам. Дякуємо. А зараз зі словами вітання до наших випускників звертається голова селищної ради Рубан Ігор Олександрович. Будь ласка, зустрінемо його. Дорогі випускники, педагоги, родителі, все присутствующие. Сейчас отзвенит последний звонок для выпускников нашей школы. Уже никогда не позовет их на урок или с урока. Последний раз перед вступлением в самостоятельную жизнь вы получаете взволнованные, напутственные слова. Хочу поблагодарить родителей, которые вырастили и воспитали таких прекрасных сыновей и дочерей нашей Родины. Выражаю благодарность всему педагогическому коллективу школы, которые подготовили выпускников самостоятельной жизни. Обращаюсь к вам, дорогие ребята, пронесите через всю свою жизнь память родной школе. Учителя, обо всем хорошем, чему они вас научили. Не забывайте школу, приходите сюда. Где бы вы ни были, здесь остаются ваши воспитатели. На згадку про шкільні роки, будь ласка, прийміть від першокласників символічні дзвоники, які будуть вам нагадувати роки шкільні, роки дитинства. Будь ласка. Наполегливості і старанності. З великою радістю я хочу повідомити, що цього навчального року у нашій школі є доволі учнів, які мають саме такі риси характеру. Але я зараз хочу привернути увагу до наших випускників. Грамотами нагороджуються учні 11 класів загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів селища Побузьке Голованівського району за сумлінне виконання обов'язку учня, стараність та хороші результати навчання протягом 10 років. Зараз я буду начитувати учнів, які нагороджуються такими грамотами саме за високі, за хороші результати навчання протягом 10 років, а ви будете робити крок вперед. Право нагородити цих учнів надається найкращій учениці нашої школи. Лідеру року з номінації «Знання» 2003 року Безноско Руслані. Зустрічайте! Переможця конкурсу «Лідер року». Саме вона має право нагородити цих учнів. Так, грамотами нагороджуються учні 11 А класу. Брижатюк Світлана, Горошко Вікторія, Грицько Світлана.
Винарський Олександр, Вихрестюк Анна, Гоц Костянтин, Іваніченко Вікторія, Ковачук Сніжана, Кошелєва Юлія, Любченко Сергій, Метник Андрій, Погорелюк Анна, Пушкарук Катерина, Юрійчак Роман, Чирин Ірина. Будь ласка. Найурочистіша мить. Я хочу запросити сюди найкращих учнів школи, гордості нашої школи, претендентів на медаль, які показали високі результати свого навчання. І так, зустрічайте, вони підходять сюди до нас. Нагороджувати їх буде директор школи Левченко Павло Володимирович. Сюди підходять Будулак Ольга, Кринінська Ольга, Бочергова Ольга, Гонтюк Лілія, Погребняк Катерина. І, звичайно ж, наш конкурсант, переможець, лідер року Безновського Руслана. Будь ласка, зустрічайте. Погребняк Катерина. Гонтюк Лілія. І Безмозко Руслана. Учні, будь ласка, подивіться на цих учнів. Ці учні заслужили велику шану, тому що саме вони представляли нашу школу на різних конкурсах, олімпіадах. Саме вони претендують на нагородження медалями. Будь ласка, поаплодуйте їм за їхнє старання. Дякуємо, займайте свої місця. А зараз до вас хоче звернутися переможець заочного конкурсу, лідер року, найкраща учениця нашої школи Безноско Руслана. Саме їй ми надаємо це слово. Шановні батьки, вчителі, гості, дитинство – це маленька, безтурботна країна, де кожен із нас буває лише раз у своєму житті. Згодом дорогу туди перетинають дорослі проблеми та турботи. І ми, стільки б не шукали її на карті, не знайдемо. Лише приємні спогади та мрії мають чарівну здатність повернути нас у дитинство. Дорогі учні, старанно вчіться, дорожіть кожним днем, проведеним у школі. Поважайте вчителів. А вам, шановні вчителі, шановний директоре школи, я бажаю міцного здоров'я та хороших учнів. Будь ласка, Руслана. Руслана також хвилюється, кому вона передасть. Тихенько. Переможцем заочного конкурсу «Лідер року» в номінації «Знання» стали вперше два учні. Це Мотренко Олена та Шевченко Денис, учні 10-го В класу. Будь ласка, учні, яких ми назвали, підійдіть сюди. А зараз Безмозко Руслана передає свої повноваження цим учням. На жаль, ця стрічка одна дістається на двох, але ми будемо знати, що без Мотренко
Бабко Олена і Шевченко Денис – найкращі наші учні. Будь ласка, учні середніх і молодших класів, рівняйтеся на них. Це дні юнь зі світлою печаллю, ступає несміливо за шкільний поріг. Хай буде вам бентежний вальс прощальний, провісником несвітаних доріг. Скільки теплих слів привіту хочеться для вас сказати. Скільки щастя, скільки сонця вам у руки, в руки дати. Шановні учні, привітайте, будь ласка, своїх учителів за їхню старанність, за їхню роботу. Вручіть їм, будь ласка, квіти, які ви приготували від щирого серця. Трішечки заздрим малечі шкільні, в них стільки ще буде веселих подій. Не раз їх ще школа запросить гостинно. Бажаємо вчитися їм на відміну. Серце вперше торкнулась тривога, хоч співає воно, як дитя. Нині стелиться всім нам дорога, із дитинства доросле життя. Спасибі вам, дорогі учителі, за труд важкий, недоспані ночі. Вклоняємося вам низько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі вам, дорогі учителі. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії, час обіг. І наша юність буде хай такою, щоб її ніхто не заздрити не міг. Заспіваємо, дзвіночку, востаннє. Побажай, щоб в житті всі здійснились бажання. І нехай завтра ви розійдетесь по світу, школу рідну свою, пам'ятайте до віку. Будь ласка, останній дзвоник для наших 11-класників. Зустрічайте цей дзвоник. Як і все гарне і красиве, добре, ласкаве і тепле, все проходить, все змінюється. Ось і збіг час нашої урочистої лінійки. І я з вашого дозволу і користуючись своїм правом оголошую урочисту лінійку з нагоди закінчення навчального року і свята останнього дзвоника вважати закритим. Закінченням школи, щоб вони знайшли хороше щастя у своєму житті.